Монастеріо де ла С'єра – це місцевість у провінції Бургос, яка входить до складу природного простору С'єра де ла Деманда. Місцевості Ла Матазуела і Матал-Х'єро, що належать до зони Ель-Молар, і досі приховують під теплом своїх скель численні столітні вулики, збудовані з дубових стовбурів, видовбаних усередині. Йдеться про дуплянки. Небагато з них продовжують діяти, і багато хто втратив свою бджолину популяцію, чи то через брак догляду, чи через те, що їх замінили на рамкові вулики. Теодоро і Вікторія, попри свій похилий вік, не захотіли полишати догляд за деякими з дуплянок, успадкованих від попередніх поколінь родини. В один сонячний жовтневий день це подружжя вирушає з потрібними інструментами до одного з точків, щоб провести перевірку. Тут ми збираємося підготувати трохи вогню, щоб розігріти коров'ячий гній. Бо це одне з найкращого, що існує, аби дати дим бджолам. Щоб вони були спокійнішими, щоб вони не турбували нас так сильно. Тож так, є й інші продукти, але вони нам недоступні, бо це м'якоть оливок. Але ми завжди використовували саме це. І я думаю, що це дуже хороша річ. Мені подобається завжди мати про запас кілька гілочок, бо коли йде дощ, щоб можна було розпалити, адже я приходжу сюди навіть під дощ чи сніг, тож ми готуємо задимлення і вже беремо його розпаленим. Потім, коли підходимо до колод, даємо їм трохи диму, трохи задимлюємо, і тоді вони спокійні. Вони стають більш слухняними, не сердяться, що ти відкриваєш вулик. Таким чином ми робили все життя. Тепер ми кладемо ті матеріали, що вже загорілися, потім кладемо їх у димар, кладемо в димар. Тепер ми закриємо його і вже подамо повітря, щоб він повністю загорівся. Це система, яку ми мали все життя. Ми відкриємо той і також відкриємо он той. І найголовніше в усьому цьому – це скеля. Тут ніколи не заходить північний вітер, навіть узимку, коли буває мінус 20 градусів. Але завдяки захисту папороті, що в нас є, чи снігам, які випадають зверху, вулики тут повністю захищені. І вони стоять на кількох метрах висоти. Коли ми вже підготували задимлення, настає момент перевірки дуплянок, що заселені. А тепер, я знімаю плиту і папороть та відкриваю, щоб дістати мед із вулика. Чи побачити, чи він там є. Наші батьки робили позначку ножем. На одному 2 рисочки, а на іншому 1. Тоді вони брали мед у непарний рік із цього, а в непарний рік із того. Бо ці вулики не можна експлуатувати постійно, адже є лише 2 місяці цвітіння, щоб вони мали що їсти весь рік. Тому дехто, можливо, має мед аж досі. Можна брати звідси і нижче, вони тримають його для вирощування, для личинок, для всього цього. Оце мед із воском, звісно. Це стільники з воску із чарунками. Вони повні меду. А потім, починаючи з певної межі й нижче, бджоли залишають це для розплоду. Я маю позначки, бо так кожен шматок кладу на його місце і не витрачаю час. От глянь, це та робота, яку вони зробили. Ось тут мед, такий смачний. А тепер узяти мед, продегустувати, еге ж? Ми завжди діставали його ось цими залізячками. Але це дуже важко, тож я вигадав оці лопаточки. І так діставати набагато легше. Бачиш, тут не вся та кількість меду, яку б я хотів, бо чарунки відкриті, розумієш? Це означає, що вони вже їдять цей мед, який мали ще з літа. Чарунка не закрита, тоді цей мед буває після відстоювання схильний до бродіння через вологу, яку вбирає. Мені треба взяти ще якийсь стільник, щоб побачити, скільки ж меду в них є. І от у мене зараз виходить стільник там, унизу. Він сухий.
Тоді я розумію, що від меду мені залишилася тільки ця частина, і цей вулик потребує приблизно 12 кілограмів меду, щоб перезимувати. Дивись. Бачиш ось це? Це означає, що меду небагато. Не можна далі його забирати. Тож, починаючи звідти донизу, вже немає меду. Він не має там розплоду, та й був там розплід, але мед сухий. Так от у чому справа. Він не заповнився до країв. Слухай, нам треба відкрити інший вулик тут, де потім навесні і матка відкладає яйця, а личинки зазвичай бувають аж до цього рівня. Але останні роки настільки погано, що їм бракує всього, і воску, і меду, і всього. І я бачу, що колода не дуже в хорошому стані, розумієш. Мені треба його поставити на місце. І підкласти підпори, звісно. Це дуже важливо, бо буває вітер, а коли намітає сніг, тут іноді снігу багато, отак. Тож, якщо вулик неправильно підперти, він може впасти. От, ну тепер вони на нас не розсердилися. Я прийду за кілька днів, щоб покласти свіжу підстилку. Добре прикріпити накриття, щоб цієї зими він не переохолоджувався, розумієш? Тут є звірі, яким дуже подобається мед, так звана куниця. Вона, коли бачить, що деревина трохи слабка, починає її гризти, і коли прогризе дірку ось таку, засовує голову, просовує все тіло і за 2 дні виїдає мені весь вулик. Оце, що залишається, це порожні стільники, які вони з'їдають від меду та воску, а решту викидають назовні. Теодор покладається на лагідність своїх бджіл і збирається відкрити та перевірити інший вулик, не одягаючи захисну маску. Отже, зараз ми знову знімаємо плиту та робимо те саме, що робили з іншим вуликом. Подивимося, скільки в ньому меду. Ну річ у тім, що останнім часом я вже не робив для них позначок. Знаєш, а от мої батьки, вони всі підписували, щоб робити те, про що я тобі казав. А оце, дивись, яка витончена річ, правда? Поглянь, яка гарна річ. Дивись, но, дивись, як одна мене жалить. Ось вона. Бачив? Ось глянь, як я її змахнув. Ось вона помирає, але ось ця мене вжалила, і я відчуваю, як воно пече. Але якщо не звертати на це увагу, то нічого страшного, еге ж? Люди, які лякаються, починають махати руками, кричати. Це дуже погано і для бджіл, і для всіх, хто тут поруч. От стільники мали бути принаймні до цього рівня заповнені медом, а решта – тільки віск для чарунок. Зараз я бачу, що посередині вони не наповнили медом, тобто вони мають лише те, що видно, і трохи більше. Тож через це треба дуже обережно робити відбір. Бо якщо трохи зловживати, уб'єш вулик. Зрозуміло? Дивись, яка смакота. Цей стільник зовсім новий. Ну, добре. Зараз я візьму трохи зсередини, де мені гірше дістати під час відбору. Але гаразд, зсередини вони мають менше меду, і я залишу їм ті краї, де багато меду. Щоб пережили зиму. Це нормально, але бажано зробити порожнечу у вулику. Пояснюю чому. Тому що взимку бджоли збираються там у клубі і захищаються від морозів. Водночас мед є дуже холодним. Мед їх заморожує. Якщо ця частина буде заповнена медом і внизу, я нічого не приберу. То бджоли залишаться замороженими всередині чарунок, коли будуть їсти, бо вони не витримують температури, яка тут опускається взимку до 20 з лишком градусів, нижче нуля. Іноді таке буває.
Ну, подивися, вже є ознаки, що вони не повністю її заповнили, розумієш? Тобто меду в вулику є, але не така кількість, яку я бачив у багатьох випадках. Мене це не дивує, зважаючи на те, як важко їм було минулого року. Дивись, ще одна погана річ – це личинки. Ось тут личинки. Це не мед. Оце мед. Але тут, де матка відклала потомство, можливо, їй не подобається віск унизу, бо він темний чи з якоїсь іншої причини, розумієш? Тож я це не братиму. Потім я знову покладу це у вулик. Оце мало бути заповнене медом, але не заповнене, тож ми більше не можемо його виснажувати. Я не можу брати з нього більше, якщо хочу, щоб у мене залишилася ця сім'я. Закриваємо її. Ні, вибач, зараз ми знову поставимо це на місце. Поки що, аж доки ми не прийдемо якось і не відновимо його. Ми клали оці шматочки наждачного паперу, щоб вони не... От лишенько. Якось вони стали надокучати. Дивись, знову я чую, як гудуть. Ні, не треба їх притискати, бо тепер вони розлютилися. Маю вже по саме нікуди. Ну, треба накрити, бо бджоли трохи розсердилися, буває. Ти спокійно працюєш, і вони взагалі не заважають, але ці розлютилися. Пішли у вуха, а це майже ніколи не трапляється. Один із порожніх вуликів дасть нам змогу розглянути його зсередини, а заразом Теодоро пояснить, як навесні відбувається роїння. Це вулик, що стоїть порожній, лише для того, щоб тобі пояснити. Тут ми ставимо палички, щоб вага меду не обвалила стільники, аби вони трималися на них. Оце ми називаємо агухас – прути, а ті, що нижче – тренсас. Я не знаю, у чому їхній сенс, ніколи не розумів цієї таємниці. А оце ми називаємо темпанос – дошки, якими ми прикриваємо зверху. Коли ми приходимо за роями, тоді, якщо ця сім'я уже готова відроїтися, то колода зазвичай буває обліпленою бджолами зовні аж доти, бо має бджіл більше, ніж вміщується всередині. Тоді вона уже ладна випустити рій. Стара матка виходить разом із бджолами, а ті, які хочуть, рушають за нею. Вони зазвичай сідають на найближчих деревах. Це такий умовний приклад. Побачимо, чи вдасться це навесні зробити. Залишимо так. А оце теж, як бачиш, у якому стані. Так, переверни, щоб дістати звідти рій. Бо це залишається накритим. Бджоли входять і виходять через цей отвір. Вони не втрачають звичку, мають виходити. Отут є віск. Їхня звичка виходити саме цим виходом. Коли він перевернутий униз, то так і є, а коли ти перевертаєш, вони все одно йдуть тим самим шляхом. Тож ставиться воно сюди. Ну так, збігається краще. Коли ми ставимо вулик отак донизу, вони не можуть вийти через той вихід, бо він закритий. Тоді починаємо стукати, бджоли, почувши стукіт, піднімаються вгору, і я, поки виконую цю дію, чую, як вони повзуть угору. І коли вже чую той звук, то все, що свідчить про їхнє сходження догори, настає час тієї пісеньки, яку співала моя мама. Вона звучала приблизно так. Venid, venid de una en una, en dos, hijas de Dios. Hijas de Dios, hijas de Abel, dejad la miel. Hijas de Isaac, tener en paz. De una en una, dos, hijas de Dios. Venid, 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 venid. Коли хочу перенести їх в інше місце, я чую, що тут уже зібралося багато бджіл. Тоді я обережно беру оце разом із усіма бджолами, і якщо хочу перенести їх до іншого точку, то беру звідси.
Можливо, це наш винахід, бо наші предки, може, так не робили. que somos inventos nuestros, que nuestros antepasados quizás no. Я беру цю роївню, наповнену бджолами, і переношу на іншу пасіку. Entonces, Тоді вся ота купа бджіл буде тут. Я отак струшую, і на білому простирадлі поміститься ціла сила селена бджіл. Це дуже цікаво. Потім ми дивимося, як вони входять і входять, і коли ми мали добрий зір, то часто бачили матку багато разів. Це дуже гарно. Вони літають, ти весь у бджолах, усі навколо одягу, але майже не завдають клопоту через таку спеку. tanto calor y eso, se han caído ya. Esa cera blanca no la tienes. Зараз майже всі вулики дуплянки покинуті. Прогулянка околицями цієї пасіки дасть нам уявлення про важливість меду та воску в монастері де ла Сієра ще кілька десятиліть тому. Усе це було заповнене вуликами, усе було заповнене вуликами. Ось тут починалися наші. Esto eran de otros, los compraron. Ці належали іншим людям, вони їх купили. Деякі пани користувалися ними 2 роки, а потім покинули. Tocó una hermana, porque yo las llevé allí. La otra hermana a tocarme abajo. Оці вже були мого батька, але дісталися моїй сестрі, бо я свої відніс туди. А іншій сестрі дісталися ті, що нижче. Тут вони проводили час, коли приїздили до пасіки, розпалювали тут вогонь, тут зберігали небагато інструментів, які приносили. Тож, звісно, вони тут обідали, і ото усе таке, така собі пасіка. Ось вони мали це, щоб розвести вогонь. Старі вулики, усі ці речі, не було ніякої хатинки. Не мали взагалі нічого, більш нічого. Вулики потрібно було нести разом із масками і усім цим на плечах у торбинці, плюс казанок, адже тоді не існувало спеціальних димарів. Вони робили все у фарфорових казанках, розводили вогонь, потім дули, і дим ішов до бджіл. Поглянь, яку цікаву витягли. Ось дивись, тут у них були дошки. Це, за словами мого батька, були найкращі вулики, бо в цих порожнинах, у всіх оцих місцях бджоли накопичували багато меду, і хоча, здавалося, він його відкачував, але завжди залишався якийсь запас меду, і натомість широкий вулик значно складніше заповнити воском, медом та всім іншим, і дає він мало роїв. Cuesta mucho más llenar de cera, de miel y todo. Ya poco se deja. Теодоро і Вікторія віднесли стільники додому, щоб відокремити 2 продукти, які виробляють бджоли – мед і віск. Починається процес, розчинення цього. Я роблю це, щоб не нагрівати, щоб не було пилку, і щоб у меді не було бджіл, бо навіть якщо деякі бджоли тут літають, у сам мед вони не потрапляють. Звісно, проблема в тому, що ці зухвалі, які тут чіпляються, жалять мене у пальці, розумієш? І хоч мені це не дуже шкодить, бо в такому разі нічого не відбувається, не набрякає, та все ж неприємно, коли одночасно жалять 20 бджіл, правда? А так мед фільтрується, ти його відсіджуєш, а віск лишається у цьому фільтрі. Queda aquí en el filtro. І от торік вийшло так, що попри те, що ми казали, мовляв, цього року була дуже тепла погода, я виявив мед прохолоднішим, ніж минулого року. La miel, А якщо мед прохолодний, то його набагато складніше проціджувати. la miel cuando está tan fría, filtra mucho peor. El panal Стільники навіть не варто було, так би мовити, додатково розкривати, бо віск сухий. Але гаразд, якщо не фільтрується і мед не тече, я потім усе одно його зберу. se filtra, que no caiga la miel, pues como yo le voy a recoger después. Подивися вниз, бачиш, як мед сам собою стікав. Ого, яка велика кількість, зауваж. Hago siempre sin guantes. Creo que es la primera vez en mi vida que me he puesto guantes. А я завжди роблю це без рукавичок. Думаю, це перший раз у житті, коли я одягнув рукавички через таку кількість бджіл, яку ми зараз принесли. Мене жодна не вжалила. Зазвичай проколюють штани, коли бджоли зляться. Ти тут стоїш, а вона раз і жалить. Тепер я мушу помити руки від меду, так, покласти все всередину, і тоді зробимо інший етап з моїм медом. Побачимо.
От ті рештки меду, що лишилися, нехай стікають у фільтр. Гаразд, коли я прийду за кілька днів, цей віск буде вже майже чистим. А якщо ні, я його помию, і тоді все, розумієш, він процідиться. І тоді ми маємо трохи меду з воском за старим традиційним методом. Усе це розчиняється, мед трохи підігрівається, і я руками відділяю грудочки воску. Збираю весь віск, який можу, щоб його лишалося небагато, бо мені потім простіше проціджувати. Адже робити це треба цілком вручну. Поглянь, зараз я беру казан. Мед уже в такому стані, що можна руками відокремлювати його від воску, сформувати кульки з воску, а потім процідити через фільтр. Тепер я беру віск, стискаю його і видобуваю майже 100% меду. Що всередині? Це я роблю руками. Це той справжній старовинний метод, який ми завжди використовували, і при цьому трохи меду все одно залишається. Ну, от тут ми все завершили. Воску було зовсім мало. Наші дідусі завжди використовували саме такий тип фільтра, бо він був світліший і краще пропускав мед. Я виливаю сюди той об'єм меду, який у мене є в мішку, і лишаю це буквально на кілька хвилин. А потім продовжимо процес фільтрації. Якщо робити у великих об'ємах, то інакше, а тут зовсім невеличка кількість. Це просто показовий приклад. Але ось так воно й відбувається, бачиш, як мед уже стікає. Тому що він трохи підігрітий, якби він був холодним, текти було б складніше. Мені б довелося добряче поморочитися, але зараз у нас все трохи спрощено, як ми це робимо все життя. Цей мед доволі вишуканий, бачиш, як добре проходить крізь фільтр, який досить густий. Там немає жодного воску, це спеціальний фільтр, і тепер, ось я кажу пані, що тут не лишається меду. Те, що трохи залишилося, це віск. У ньому залишилася невелика кількість меду і воску, яку я заздалегідь відтиснув руками. Ось цей віск, який залишився після того, як ми вийняли мед, тепер ми кидаємо його сюди, а потім промиємо, щоб вийняти з нього залишки меду. Це ті рештки воску, які залишилися у фільтрі. Звісно, тепер цей віск слід прокип'ятити. Спочатку промити гарячою водою, а потім варити, щоб сформувати оті кружки з воску, які ми зберігаємо. Ну, а тепер переходимо до розливу меду по банках. Дивися, робимо ось так. Оскільки він трохи підігрітий, він рідший. Але якщо фільтрувати, як отой інший, він буде ще смачнішим і густішим. Зрозуміло, це все на домашнє споживання. Так, для родини. Бо в мене багато дітей, і я маю всім дати баночки з медом. Тож мені не потрібен інший збут. Я не потребую якогось додаткового продажу. Я хочу отримати хороший продукт, бо сам проводжу весь процес, а споживатимуть його моя родина, мої діти. Ну от в чому річ. Тепер ми перелили його в банки. А раніше, коли закінчували фільтрувати великі об'єми меду, ми тримали його в глиняних посудинах, великих глечиках, де він прекрасно зберігався весь рік. Ми вже промили віск після того, як відокремили з нього мед, і тепер збираємося його варити, щоб видалити всі домішки і залишити лише чистий віск. Добре, зараз ми його нагріваємо, щоб довести до кипіння до 100 градусів. Коли він повністю розтане, потрібно дочекатися, щоб він розчинився рівномірно. Ми витягнемо його, процідимо, і у нас залишиться лише справжній віск. От глянь, як він нагрівається. Я зараз нічого більше не можу зробити, бо він повинен розтопитися під час кипіння. Віск має розчинитися. Тоді мені не треба буде його розминати чи щось подібне. Усе вже гаразд. Так, я ще міг би помішати трохи рукою, але... Ну, добре. Чудово, тепер воно нагрівається. Бачиш, там унизу все кипить. Тож воно скоро повністю закипить. Ось дивись, можливо, мені доведеться додати трохи води, щоб краще його розтопити. Дивись, як воно починає плавитися. Бачиш як? Бачиш, як починає плавитися віск? Зачекаємо. Дивись, як добре. Добре, але він дуже швидко застигає, якщо придивитися. Так, бачиш, він тане. Бо кипить унизу, але щойно підіймається нагору, одразу застигає. Я думаю, що зараз саме той момент, бо я вже не можу занурювати туди руки, еге ж?
Тепер усе це слід негайно процідити. Подивлюся, чи воно вже в гарному, потрібному стані. Гадаю, що так. На цьому все. Тепер залишаємо це на 24 години, щоб застигло, щоб віск повністю відокремився від води. Потім його дістають, знімають той шар воску, видаляють невеличкі домішки, що лишаються знизу. Зверху зазвичай не залишається жодних. І все, отримуємо восковий млинець, який можна продати промисловцям або використати за потреби. Наслідок усієї цієї роботи ось це. За 2-3 дні я витягну його з казана, і він буде зовсім застиглий. Як бачиш, тут твердий, і можна зберігати хоч увесь вік. Це від іншого нашого фільтрування воску, яке ми робили, але вже в більшій кількості. Нині майже всі колоди, розташовані під скелями у монастирі де ла Сьєра, перетворилися на спогад минулого. Тільки Теодоро і Вікторія, незважаючи на свої обмежені можливості, підтримують живу традицію виготовлення меду й воску так, як їх навчили предки. Venid, venid de una en una, en dos, hijas de Dios. Hijas de Dios, hijas de Abel, dejad la miel, dejad la miel. Hijas de Isaac, tener en paz. De una en una, en dos, hijas de Dios. Venid, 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 venid.